любишь, что не втечеш. Джеральдіна, третій франк, пам'ятай на твій. Джеральдіна, без кохання не йду. 16:48 в Україні, а це Арсен Мірзоян із роботою Джеральдіно на Хіт FM, яку ви точно підспівували, ну хоча б про себе там в душі десь, то я точно впевнена в цьому. А ми тут, я хочу вам нагадати про важливе, що ми на Хіт FM разом із фондом Umbrella UA збираємо на дрони для сил оборони, і про деякі звіти ви можете почитати у нас прямо на сайті hitfm.ua, і про те, що нині збираємо на 10 дронів для батальйону Гайдамаки, першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Бубна. А ви теж можете це побачити там же на сайті, тому що саме там і триває збір. Заходьте в сайт hitfm.ua або сайт фонду Umbrella UA і допомагайте силам оборони. Можна і ще й поширити цей збір, тому що це дуже важливо. Репости дуже сильно вітаються. Це теж велика допомога. Ну і